Це провулок Забайкальський, Слобідський район Харкова. Тут забудований райончик з 3 поверхівок. Місцеві мешканці конче обурені будівництвом паркану довкола будівлі старої закинутої котельні. За їхніми словами, паркан перекриє головний під'їзд до будинків, а також забарикадує підземні комунікації. Йдеться застройка забору, который будет загораживать въезд в прилежащую к жилым домам территорию. Тем самым не смогут проехать пожарные машины, машины скорой помощи. И, что самое интересное, нет разрешающих документов на стройку данного забора. Здесь все, идут кабеля, идут теплотрасса, канализация. Все это человек застраивает, оно будет у него за этим. То есть даже подойти к дому просто не получится. Жителям не показують дозвольні документи та не пояснюють, на що городжують котельню. Ходять чутки, що будівлю готують для виробництва підошви для взуття. Тож люди багатоквартирних будинків звернулися до поліції та до жилкомсервісу. Кажуть, у комунальній установі повідомили, що не знали про забудову. В ЖЕКе сказали, что прилежащая территория к дому – это 20 метров, это придомовая территория, которая считается территорией, которая не может ничем застраиваться, она специально создана для обслуживания жилых домов, то есть подъезд скорой, подъезд водоканала, подъезд пожарных машин. Вчера перемеряли рулеткой, 20 метров – это четко от стенки того дома до стенки этого здания, то есть идет уже наложение территории на придомовую. Сам же власник приміщення Євген Бондарев запевнив, що має усі дозвольні документи. Рік тому в закинутій котельні почав наводити лад та ремонтувати, адже вона була в аварійному стані. Біля будівлі паркували автомобілі, і він не міг під'їхати до будівлі. Також пояснює, весь час натикався на дрібні крадіжки будівельних матеріалів, тож вдався до таких кардинальних заходів. Все, що лежить, весь метал, який можливо, невозможно, оттуда тягнуть. Материал какой приезжает, его весь полностью тоже растаскивают. Поэтому для того, чтобы обезопаситься, мы решили получить землю в аренду. То есть мы ее получили, документы у нас все соответствующие есть. И вот мы решили оградить для того, чтобы у здания был технический подъезд для автомобиля, ну, для наших нужд, для нужд здания. Чоловік запевнив, що комунікації паркан не перекриє, а цю будівлю готує під склади. Начальник участку відповідного жилкомсервісу Анатолій Дмитренко телефоном пояснив журналістам АТН, що ця будівля є нежилим приміщенням і тому за неї комунальна установа не несе відповідальності. В адміністрації Слобідського району Харкова підтвердили, що власник будівлі придбав її разом з прилеглою землею, тому поки вони порушень не бачать. Утім, якщо цей паркан перекриватиме людям в'їзд та буде завдавати інших незручностей, то вони можуть звернутися до них зі скаргою, і тоді вже буде проводитися ретельна перевірка. Аліна Курлович, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».